Конечно, страшно при военном времени, еще бы когда враг стоит в операционном столе и бомбы падают. Конечно, страшно, но надеемся, что будет все хорошо. Олександра – одна з тих, хто нещодавно переніс операцію. Лікар Дмитро Пішак щогодину перевіряє стан пацієнтів. Відділення перенесли на перший поверх, аби у разі небезпеки пацієнти могли евакуюватися. Раніше це було гінекологічне відділення. Зараз, так як воно знаходиться у нас на першому поверсі, ми його зробили загальним таким хірургічним відділенням, де перебувають післяопераційні хворі, яким виконані операції в нашому центрі. Як тривога, звичайно, стараємося не починати, скажімо, операцію. Опускаємо хворих в підвал, там відводимо, ну, скажімо, виводимо в коридор там, в межах двох стін, щоб було, скажімо, більш безпечно. Але якщо тривога і ми в операційній, то працюємо згідно з штатного розкладу. Нас вивозять в коридор, це саме, і там залишають, поки не відб'ють. Все это самое, все по правилам, как по инструкции написано. Окна вот так вот за шторы, вот видите, да, это там матрасы там, то есть, чтобы не разбилось, чтобы взрывной волной окна не разбило. Вот, то есть, все по правилам войны. Від початку повномасштабних військових дій онкоцентр почав працювати як госпіталь. Надають цілодобову допомогу як онкохворим, так і людям, які отримали поранення від обстрілів. Олексій перебуває тут близько двох тижнів. 14 березня він отримав поранення внаслідок обстрілів та переніс дві операції на кінцівках та животі. Я, як звичайно, приїхав на роботу, вийшов з машини і неожиданно почалися. Ці обстріли прилетіли гаразд. От. Ну, получается, один из этих кассетных, который разлетается. Получается, один из этих ракет попала в крышу, потом через крышу в машину и в меня. Я просто не понимаю, для чего это все. Мы обычные люди, мирные. Никому зла не желали, а по нам стреляют, а рады. Постраждав від обстрілів і Анатолій Федорович. Чоловік перебуває у лікарні 6 березня. Свого лікаря називає рятівником. Слава Богу, дай Бог вам, спаситель мені один, єдиний є, на якого я Богу молюсь. Три операції, ви розумієте, що таке? Травми різного характеру, це пораження брюшного порожнини, перш за все, поранення селезінки, поранення нирки. Були, ну, і різні ступені. Ми кажемо, більш за все, це політравми. Деякі пацієнти з політравми до нас поступали. Щоденно тут роблять від 8 до 10 операцій. В кожному з 4 корпусів обладнали підвальні приміщення, де пацієнти ховаються під час повітряної тривоги. Це одне з них. Тут бетонобаритові стіни. Розміститися можуть 30 людей. Тут є запас води на 400 літрів. Здесь есть одеяло, чтобы утеплить. Если кому-то тяжело долго сидеть, у нас есть матрасы, есть белье, мы можем положить, расстелить, можем банкетки составить, уложить. У нас есть запас питьевой воды на 40 литров. Если вентиляция, вы видите, вентиляция в рабочем, то есть доступ воздуха у нас здесь есть. Ну и, соответственно, самая основная защита, что пробить здесь невозможно. Директор закладу Дмитро Лагочев показує одну з палат радіологічного корпусу. Близько 3 тижнів тому він зазнав обстрілів військами Російської Федерації. Пошкоджено вікна та стіни будівлі. Палата радіологічного корпусу. Наразі після обстрілу виглядає приміщення саме таким образом. Ще раз повторю, що під час обстрілів пацієнтів в даній палаті та в даному корпусі не було, тому ніхто не постраждав, але саме головне могли. Якщо б ми працювали в плановому режимі, надавалася певна і повний обсяг лікування, то, звісно, пацієнти були пошкоджені. Не дивлячись на обстріли та звуки вибухів, у центрі онкології продовжують працювати 90% медперсоналу. Щоденно приймають пацієнтів, лікують їх амбулаторно та стаціонарно. Продовжується планове лікування операції, променева та хіміотерапія. Воєнні дії внесли корективи, але люди адаптувалися, каже Дмитро Лагочев. Звісно, воєнний час дуже змінив наш підхід до проведення і нашого лікування, підхід до кожного людини, звісно, і розуміння, що потрібно йти на компроміс друг
один з одним, кожен з кожним. Наша сама головна причина була адаптуватися під час воєнного часу, налагодити роботу, планову роботу онкологічного центру. Це складна була операція, складна для мене, для керівника, так і для моїх колег, сотрудників, співробітників закладу. Але ми змогли, як я вже сказав, що майже 90% всіх співробітників є на роботі, вони працюють, вони надають медичну, спеціалізовану медичну допомогу. І це саме головне. Світлана Кльосова, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.